виконуючого обов'язки Подільського міського голови Олега Албанського відбулась планерка із керівниками підприємств та організацій громади. Головний інженер КВЕП «Подільськводоканалу» Юрій Дроган сказав, що за минулий тиждень зривів та аварійних ситуацій не було. Працівники водоканалу промивали каналізації по мікрорайонах міста. Загалом підприємство працює в штатному режимі і продовжує займатися забезпеченням якісного надання послуг з водопостачання і водовідведення для населення. Виконуючий обов'язки Подільського міського голови Олег Албанський нагадав представнику Подільськводоканалу про необхідність якісної та своєчасної ліквідації наслідків ремонтних робіт, щоб не створювати незручності для жителів громади. Керівник підприємства «Теплокомуненерго» Максим Перлей прозвітував про хід оновлення та заміни ділянок тепломереж. Окрім того, в даний час ведеться ремонт насосів, а також підготовка котлів до наступного опалювального сезону. Директор чистої громади Олександр Задорожний доповів, що в даний час силами підприємства активно проводиться робота із вивозу твердих побутових відходів, скошування трави, роботи з вапнування, а також із очистки турнікетів і висадки дерев на території Подільська. Департаментом житлово-комунального господарства та архітектури підготовлена проєктно-кошторисна документація і ведеться вся необхідна робота для початку ремонту доріг Подільська. Окрім того, продовжується робота із облаштування місць для баків ТВП, а також ведеться роз'яснювальна робота із підприємцями щодо необхідності заключення договорів на вивезення сміття. Радник Подільського міського голови Марія Мазур продовжила тему благоустрою і доповіла про результати комісійних об'їздів території міста щодо виявлення проблемних ситуацій у даній сфері. На минулому тижні проводилась зустріч із квартальними. Радник міського голови оголосила прізвища кращих, які сумлінно виконують свою роботу та завжди готові допомогти у вирішенні виникаючих проблемних ситуацій. Також обговорювались заявки від населення щодо задоволення комунальних потреб. Окрім того, радником міського голови була надана інформація щодо роботи міських структур із уразливими категоріями населення та ВПО, а також темпами надання гуманітарної допомоги. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський надав інформацію про хід навчального процесу. Були проведені наради із керівниками закладів освіти, які відбувалися під головуванням заступника Подільського міського голови Людмили Задорожної. Під час наради обговорювались питання харчування дітей, а також нюанси проведення навчального процесу. В даний час ведуться планові організаційні роботи із забезпечення видачі учням освітніх документів. Начальник управління культури та туризму Анна Вишневська проінформувала про те, що всі заплановані заходи були проведені вчасно. Підведено підсумки конкурсу «Джерело надій». На даний час ведеться підготовка до проведення Дня матері. Окрім того, обговорювались різноманітні господарчі питання підзвітних управлінню структур. Всі звіти керівників за минулий тиждень були уважно вислухані і накреслені плани на нинішній.